Потік мінливих спогадів і постійний рух. Марек Холонєвський та Кріс Катлер представлять у Львові музичний перформанс. У ньому мозкова активність виконавців зафіксована за допомогою спеціальних чутливих датчиків. Усе проєктується на екран як віртуальна модель мозку. Оточена багатоканальною звуковою та відеосистемою, аудиторія глядачів опиняється ніби всередині живого організму. З безліччю входів, виходів, каналів і нескінченних хаотичних переплетінь. Це складні карти часу, потік мінливих спогадів і постійний рух. Дійство відбудеться сьогодні у Лемстейшн, початок 19:00.